Доброго ранку! З вами я, Тетяна Туча, модний експерт з підбору головних уборів. Сьогодні ми поговоримо про останні новинки та тренди цієї осені. Я розкажу та покажу вам, як у холодну пору року виглядати модно, комфортно, зберігаючи при цьому тепло та здоров'я. Хочу відзначити, без теплої в'язаної шапки осінь та зима здаватиметься вам особливо довгою та холодною. Тож в цьому сезоні у моді шапки з різними видами в'язки. Та особливо у фаворі крупна в'язка схожа на ручну. Пам'ятайте, все, що нагадує хендмейд, сьогодні в моді. Чим ширшим та товстішим є одворотно в'язані шапки, тим тепліше голові – це факт. Шапки з багатошаровими відворотами у цьому сезоні дуже популярні. І носити їх пропоную з таким самим шарфом такої ж крупної в'язки. Хочеться порадувати шанувальників класики. Вже котру осінь берети не здають позиції в хіт-параді трендів головних уборів. Воно і зрозуміло. В них поєднується особливий шик та практична зручність. А що ще потрібно у прохолодні осінні дні? Берет є універсальним та поєднується з будь-яким стилем гардеробу. Для молоді є чудове рішення – теплі вушки. Головні убори з вушками для тих, хто полюбляє привертати увагу та жити яскраво. Це стильне неформальне рішення для того, щоб урізноманітнити осінньо-зимовий гардероб. У мене є ідеальна пропозиція для тих, хто боїться зіпсувати зачіску. Головні убори – снуди. Така капюшонна модель цієї осені та зими дуже популярна. Модний та практичний аксесуар, який може бути як шарфом, так і шапкою. Тут також у тренді об'єм. Чим ширше снуд і крупніша його в'язка, тим краще. У ідеалі снуд має бути таким, щоб, вдягнувши його на голову, ви могли його ще пару разів обвернути навколо шиї. Модна, якісна шапка захистить вас від холодного вітру та морозу та обов'язково підійме вам настрій. А я, Тетяна Туча, бажаю вам лише сонячного настрою оці осінні дні.